Ми не мали можливості закумулювати кошти і підготуватися до сезону та падіння молока. Виходячи з цього, на сьогодні ми мали певні перебої з виплатою. Це ускладнилося тим, що у нас виникла значна заборгованість нашим основним контрагентом від Староконстантинівського заводу. Але в той же час на сьогодні це питання вже вирішено. Ми поспілкувалися з людьми. Ми домовилися, що до кінця тижня буде розрахунок. Тому люди сьогодні всі роз'їхалися по домам, і це питання на сьогодні врегульовано.